що ви прийшли сюди? Так нам вертатися? Поїсти прийшли. Ми ж наймали. Пішли. То пішли, що нас поїмо. А що ми пішли? Ми вчилися на поріжку. Ми ж на цього поріжку не прийшли, то ви не заміли. Ви тут ваші мільйони. Чого ж тут в кармані не ходить? Ти що? А серйозно? Ти ж серйозно вже зробив. Давай плати. 10 тисяч. І на перші 20. Перші 20. Рубля. А, подивися. То що? Я ж можу, звісно, так дати, але я ж... Ні, понімаєш? Ну що? Давайте заглянемо каюту, заберуть. На 12 часом в офісі, якось там розписатися, давайте збігу. А їх там небагато. А може ти тут розписатися? Ні, то застрелись, хоча. А тільки ви поїздали, бля. 201. Ну так, я її побачу. Я що, дуже гарно. Конечно, мені не, за те платя красне надію. Ви бачили, по чому курт, їм тут бачили. Бачили, давай гривня, Оля. Между прочим, в соседнем районе жених украл члены партии. Его! Давай! Не додумай, что это беда? Я не верю. Сколько ты хочешь? На снова, мы хотим! Боже, то есть это дела! Я не подготовила. Я сверху. Давай запутаем. Я не знаю, Ладно, тоді. Це погодиться.